Військовослужбовцю на позивний ТОР – 50. Родом чоловік з Новомосковська. На початку повномасштабної війни залишив бізнес, господарство та приєднався до лав Збройних сил України. Був в боях на Донецькому та Запорізькому напрямках. На ТОРа вдома чекає дружина і троє дітей – дві доньки та син. Потрапив на війну на другий день від початку повномасштабного вторгнення. Тільки оговтався від шоку, прийшов в воєнкомат. Чим ви займалися в цивільному житті? Я підприємець, займався і торговлею, виробництвом, стартапами і технологіями. Тобто, а перед війною займався виробництвом будівельних матеріалів. Екологічно чисті блоки з костриками, наприклад, робили і утеплювачі з льняного волокна. Ну і зараз працюємо. Після того, як потрапили до тероборони, то які ваші дії були далі? Я прийшов командиром відділення, так як у мене було звання ще з срочки, було старшина, це зараз майстер-сержант чи головний сержант. Був командиром відділення, і так як ЦТРО планувало, що ми будемо захищати наше місто. І на той час якраз така була вірогідність, що ворог може дійти до нашого міста, тому ми займалися підготовкою, там злагодженням і фортифікаційними спорудами. Рилокопи, там у нас був напрямок, який ми повинні були тримати. Через півроку, коли було вже зрозуміло, що, скоріш за все, до нас не дійдуть, нас перекинули вже на Донецький напрямок. А якраз 20 серпня ми зайшли в зону бойових дій. Ви не мали попереднього бойового досвіду. Чи готові були морально воювати? Ну, я, мабуть, був готовий, тому що багато дивився фільмів про війну. І коли ми потрапили в перший свій бій, такий дуже цікавий, то, мабуть, тому я і не розтірявся, і зміг організувати роботу, евакуацію, оборону. Чомусь для мене війна вона не стала якось особливою, я так її собі і уявляв. Перед запорізьким напрямком ви були на Донецькому. Там у вас і відбулося хрещення боєм? Перший же день, перший виход, це було 24 серпня, якраз на День Незалежності. І ворог приготував, дуже гарний приготував тоді нам подарунок. І це на той час, коли ще не було у нас хімарсів, і у ворога була перевага дуже величезна в вогневих засобах по всім параметрам. Там 1,40, 1,50 – це мінімум, що набагато більше було у них можливостей вогневих. І саме в цей день вони готувалися або до нашого наступу, або навпаки. Тобто, скоріш за все, вони готували, що буде якийсь наступ. І ми в цей день потрапили, це перший вихід був, ми вийшли, і з сьомої почалося справжнє пекло. Тобто, у нас гасили безперервно з танків, з мінометів, з РСЗО працювало, арта працювала. І це не просто працювало, вони тупо били по нашим позиціям, бо ми ж недосвідчені, ми її засвітили, ми гуляли по посаці, як муха на відпочинку. І вони нас чітко зрисували, коригувальники, це як потім вже зрозуміли. І вони тупо розносили нашу позицію 3 доби. Перший день був саме такий запеклий, бо працювало майже все. Потім, коли ми вже там поспілкувалися з сусідами, трошки стали обережніші, то вже обстрілів було менше. Перший день це було все. Після того не було, в мене не було ж таких обстрілів. 24 часа, і ще й ночі була штурм, був в сусідній позиції, це було просто якась космічні війни. Тобто це гуркіт, пальба, це все поруч, не зрозуміло, де ти, що ти, воно кругом стріляє. Виход. Це танк. Це нормально. Це як перше кохання, і воно так і відбулося, що це було дійсно потужне, і після цього вже, всі інші події, вони сприймаються набагато легше. Тобто, коли там якийсь обстріл, хлопці, у нас там 4-5-2, так і 4-5-2, у нас все добре, 4-5-0, це за 100 метрів впало. 4-5-2 – це коли в тебе біля бліндажу падає. Там ти кожного виходу – це народження, бо ти йдеш туди постійно на адреналіні, вихід в віконці, там буквально 3 години, коли можна заскочити на позицію, і ти йдеш пішки, тягнеш на собі все бика, цю черепашку, там ти там під 30 кілограмів, 2,5 кілометра чапаєш. Потім втомлений йдеш назад, тебе постійно розкатують. То тут в такому плані не так потужно, але все рівно робота піхоти вона дуже складна. Постійно рися, постійно під вогнем, по тобі працюють, тобі відповісти нічим, тому це складна робота. А тим паче у командира. Друзі, доброго дня. Більше за все хочеться вечором в п'ятницю на нулі, щоб у ворога був скорочений день. Але ж ні, все як не у людей. Чи там гатять і гатять. І гатять, і гатять.
Зараз вагоме значення мають дрони. Піхота на третьому році повномасштабної війни не менш важлива. Дрони – це ж не окрема якась річ. Дрони – це допомога саме піхоті. Піхота, ви бачите, все рівно, ну, піхоту ніхто не відміняв. Я кажу, що там, де стоїть… По-перше, піхота – це саме складна робота. Бо з дня в день і вночі, в будь-яку погоду ми стоїмо, і там, де ми стоїмо, там і є Україна. Ну, тобто там, де зайшла піхота, як і дрони там, де не працювали, да, це просто, ну, засоб враження або там розвідки. Де зайшла піхота, закріпилась, вгризлася, і там проходить наш кордон. І там відображається зелененьким. Це наша земля, де стоїть піхота. Тому піхоту ніхто не відміняв, а дрони – це просто засіб, засіб додаткової враження або розвідки, який сьогодні нам дуже допомагає. Якщо порівняти початок 2022 року і зараз, ворог змінив тактику? Дивіться, війна міняється постійно. І таких глобальних пройшло вже там, ну, там 4 чи 5 ітерацій. Навіть коли ми стояли на Донецьку, там пройшло дві великих зміни взагалі тактик бою. Ми заходили, вони працювали чисто з коригувальниками, були зони мертві, де можна було ходити, у нас була одна там тактика руху і тактика роботи. Потім появились уже у них дрони і почалася зовсім інша війна. Сюди ми зайшли, була одна обставина, потім змінилося все вже тричі. Тобто воно постійно міняється, вона це такий рухливий процес, вона постійно, тобто треба, ми щось вигадали, вони підлаштувалися, вони якусь херню придумали, ми підлаштовуємось. Тобто війна міняється постійно, це такий, ну, живий рух, тобто вона не є статичною. На третьому році повномасштабної війни військові втомлюються, не вистачає людей. Чи є для вас зараз різниця між добровольцями та мобілізованими? Та ви знаєте, вже на сьогоднішній день і ми, добровольці, які прийшли, вже так втомилися, що ми вже однакові. Для мене різниці немає. І в мене також мотиви міняються, тому я не можу сказати, хто. Нема різниці, для мене вони всі. Мої хлопці. Я за всіх однаково переймаюся. І задача моя командира, що всі вони повернулись додому живими. Я вже так і не відрізняю, хто там, чого, коли. Ви зазначаєте, що ваша мотивація змінилася. Яка зараз? Якщо спочатку, то я йшов захищати своє місто, свою родину, там, не знаю, свою землю. А зараз я хочу помститися за пацанів. Дивлячись на те, що відбувається зараз в тилу, що творять чиновники, як відносяться зараз цивільні, для яких війни немає, і вони живуть в рожевому світі і не розуміють, яка ще загроза зберігається. Воно не дуже мотивує. Дивишся це відношення, як ти йдеш, від тебе там відвертаються, тобто воно не дуже надихає. У людей відпочинок, вони там бухають. Якщо прийдуть руські, ну, це буде трошки по-іншому. Я просто бачу, що відбувається. І я бачу, що це за люди, і що відбувається на тих територіях, де вони заходять. Це просто чума, яка руйнує все. І ніхто з ними розмовляти вже не буде. А втікати всі ж не втечуть в Європу. Тому зараз я хочу просто... Я як людина порядна, привик сплачувати борги. Ми трошки їм заборгували. Плюс відсотки треба буде віддати. Оце моя мотивація зараз. Що зараз для вас залишається найстрашнішим? Найстрашніше для мене, як для командира, для мене найстрашніше – це втрата людей. Це найвеликий тягар, який висить на тобі, як командирові, бо я розумію, що на мені відповідальність від моїх наказів, від моїх рішень залежить життя людей. І така хіня, що навіть коли ти все прораховуєш, там, постійно аналізуєш, це все рівно якісь случаї, все рівно хлопці гинуть. І це найважкий такий тягар, відповідати постійно, воно цілодобово на тобою висить, коли хлопці виходять, заходять, бо щось відбувається, ти постійно в напрузі саме за пацанів, щоб вони повернулись додому, бо мені дивиться, якщо я залишу живий, потім жінкам в очі, батькам дивиться, дітям. І відповідати на питання, чому ти живий, а мій коханий залишився там, ну, мені не дуже хочеться. Тому от це на мене грузить дуже сильно. І постійно я в цьому знаходжусь, пресинги, скажімо так. А все інше – це просто важка чоловіча робота і, як я кажу, найкраща робота в світі.